Глава уряду обговорив сьогодні допомогу учасникам Майдану, які були поранені або постраждали. Зустріч з ініціативною групою постраждалих, поранених на Майдані відбулась у кабінеті міністрів. Володимир Гройсман зазначив, що усі заплановані соціальні виплати учасникам Революції Гідності та їх родинам здійснені. Ще однією темою розмови стало створення в Україні Міністерства ветеранів. Ми маємо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя в переломні віхи історії, зокрема, про наших героїв Майдану. І я дуже прискіпливо ставлюсь до тих питань, які ви ставите. І нам вдалося спільно з вами в цьому році, в минулому році, фактично завершити всі виплати родинам. А в цьому році виплати будуть вже остаточними 320 мільйонів гривень. Фактично це рекордна цифра, яку ми закумулювали, як би нам не було важко,